На Рівненщині через вибух загинуло троє людей. У селищі Заріч на Рівненській області на території приватного домогосподарства стався вибух невідомого вибухового предмету. Внаслідок цього загинуло три особи. Про це повідомляє прес-служба ДСНС Рівненщини. В СМТ Заріч на 18 липня близько 22 години 38 хвилин на території приватного домогосподарства у господарській будівлі стався вибух невідомого вибухового предмету, внаслідок чого загинуло три особи. Йдеться у повідомленні. Зазначається, що руйнування будівельних конструкцій немає. Правоохоронними органами проводиться слідство. Нові дитячі майданчики обіцяють встановити у Рівному вже до кінця цього року. Щоправда, якщо задовільнити бажання всіх, то на ці потреби потрібно більше 9 мільйонів гривень. Стільки для дитмайданчиків у бюджеті немає, натомість планують виділити суму майже вдвічі меншу. Як розповіла заступник міського голови Рівного Галина Кульчинська, згідно даних управління ЖКГ, за останні 2,5 роки в місті встановили 151 дитячий дворовий майданчик. Нині ж ми звернулися до голів фракції, аби вони надали свої побажання. Також врахували звернення громадян щодо встановлення дитячих майданчиків. Відтак наразі створена інтерактивна карта дитячих майданчиків. Вона показує три основні шафи. Майданчики, які встановлені у Рівному за останні 2,5 роки, ті, що вже мають проекти, таких 35, та ті, що просять рівняни, це більше як 145. Тим часом орієнтовна вартість встановлення одного майданчика становить 52 тисячі гривень. Якщо задовільнити всі побажання, то місту потрібно виділити з бюджету майже 9 мільйонів, щоб одноіменно встановити ці дитячі майданчики, додає Галина Кульчинська. Розробник карти Назарій Поліщук зазначив, що ідея її створення з'явилася тоді, коли члени депутатської комісії побачили спроможність бюджету міста поставити 60 дитячих майданчиків, у той час як пропозиції втричі більше. Суть нашої роботи полягає в тому, щоб показати не тільки те, де люди хочуть встановити майданчики, але й де для цього є нагальна потреба. Наголосив Назарій Поліщук, у пріоритеті будуть ті будинки, де проживає найбільше населення. Отож, нині тимчасова депутатська комісія, яка має сформувати остаточний перелік адрес для встановлення дитячих майданчиків у Рівному, звертатиме увагу на побажання мешканців, які зверталися щодо встановлення майданчиків, і враховуватиме думки депутатів. Перевагу надаватимуть тим будинкам, де чисельність мешканців, а відповідно дітей є більшою. Там, де не було майданчиків, встановлять нові з усіма гойдалками та гірками. А на тих місцях, де вже є кілька елементів, доукомплектують. Небезпечні гриби. На Рівненщині вже зафіксовані смертельні отруєння. Лише з початку грибного сезону на Рівненщині офіційно зафіксовано 3 випадки отруєння грибами. Для одного жителя це завершилося навіть трагічно. Тим часом в Україні щороку близько 2-3 тисяч людей потрапляють на лікарняне ліжко через отруєння грибами. До 10% випадків мають летальне завершення. Так, серед жителів області починають виявляти випадки отруєння дикорослими грибами. Нині зареєстровано 2 випадки отруєння з мошками жителів села Хотинь Березнівського району. Ще один випадок отруєння зафіксоване у селі Кричальська Сарнівського району. Для 51-річного жителя це закінчилося летально. Отруєння викликало вживання смажених грибів, схожих на пощериці. Їх чоловік зібрав на території житлової забудови села. Проте спеціалісти Рівненського обласного лабораторного центру застерігають, що крім їстивних у лісах краю зустрічається чимало грибів, потенційно небезпечних для здоров'я населення. Серед них більша десятка становлять реально небезпечну. Високий рівень смертності до 95 випадків отруєнь зі 100 спостерігається із помилковим вживанням, коли людина замість їстівних грибів їсть отруйні, адже термічна обробка не зменшує дію токсинів гриба. Високу токсичну дію мають токсини мухоморів, несправжніх опеньок, рядовок, строчок та дощовиків. Також є можливість накопичення токсичних і радіоактивних речовин у грибах із навколишнього середовища. Тому спеціалісти рекомендують збирати та купувати тільки ті гриби, про які точно знаєте, що вони їстівні. А також нагадую, що отруєння грибами дуже важко піддається лікуванню. Врятувати життя потерпілого залежить від своєчасного надання йому допомоги. Дубенчанин сяде на 4 роки за крадіжки електрокабелів і грабежі. Жителя Рівненщини засуджено за вчинення серії злочинів проти власності, авторитету органів державної влади, місцевого самоврядування та об'єднаних громад. Так, Дубенський міськрайонний суд визнав винним жителя району у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 185, а саме крадіжка вчинена повторно, також статті 360, умисне пошкодження лінії зв'язку, та за частиною 2 статті 186, грабіж вчинений повторно. Кримінальний кодекс України доведено, що чоловік упродовж 2017 року на території Дубенщини вчинив низку злочинів, зокрема викрав кабелі зв'язку, які належать Укртелекому, а також
розгвалтів людей, відібравши у них мобільні телефони. Всього доведено 10 епізодів злочинної діяльності чоловіка. У ході досудового розслідування обвинувачений свою провину визнав повністю, а також частково відшкодував потерпілим завдані збитки. Згідно із вироком суду, чоловікові призначено покарання у вигляді 4 років та 2 місяців позбавлення волі. Обвинувальний вирок суду, що не набрав законної сили, учасники повноваження мають право його оскаржити в апеляційному порядку в передбаченим законом терміном, повідомляють у прокуратурі. У Рівному під час благодійного забігу зібрали більше 17 тисяч гривень. Більше 160 рівнян долучилися до другого щорічного благодійного забігу «Рівне Night Run». 2017 захід за традицією відбувся пізно ввечері. У третю суботу липня учасникам забігу та спонсорам вдалося зібрати 17 тисяч 325 гривень. Ці кошти будуть спрямовані на ремонт кімнат для вмивання туалету та душової кабіни у дитячій групі за номером 6 Рівненського обласного навчально-реабілітаційного центру. Наймолодшою учасницею забігу стала Дана Бараш, якій 3 роки. Старшим Ростислав Поліщук, йому 68, повідомляють організатори. Рівнянин їздив містом та ще й з наркотиками. Мотоцикл-вайпер, водій якого кермував транспортним засобом без шолома, зупинили патрульні минулої ночі на вулиці Івана Вишневецького у Рівному. Спілкуючись із 38-річним рівнянином, інспектори помітили в нього ознаки наркотичного сп'яніння. Також під час поверхневої перевірки виявили і самі речовини, зовні схожі на наркотичні. На місце події прибули слідчі для встановлення усіх обставин по даній справі. У Рівненському озері Басівкут вміст кишкової палички в рази перевищує норму. Стан води у Рівненському озері Басівкут не покращився, і спеціалісти й надалі не рекомендують купатися у водоймі. Так, за результатами останніх досліджень, відібраних 10 липня, вода не відповідала за санітарно-мікробіологічними показниками. Зокрема, в доставлених пробах виявили надмірний вміст кишкової палички. Індекс лактопозитивних кишкових паличок у воді становить 240 тисяч при нормативних значеннях до 5 тисяч. Також є відхилення і за санітарно-хімічними показниками, а саме відібрані проби води не відповідають гігієнічним нормативам. Рівень pH реєструвалися в діапазоні 9,2-9,3, БКП 5, а забарвленість 3 см. Тому спеціалісти обласного лабораторного центру не рекомендують купатися рівнянам у озері Басового Кута. На Рівненщині натрапили на арсенал боєприпасів. У лісі біля села Березного на Рівненщині грибник натрапив на небезпечну знахідку. Спочатку чоловік знайшов 2 боєприпаси та по приїзді на місце піротехніки розкопали ще 25 артснарядів та 18 підрівників. Усі боєприпаси, на думку спеціалістів, лежали в Поліському лісі ще з часів Другої світової війни. На сьогодні вже їх знищили працівники головного управління ДСНС у Рівненській області. Рівненські вступники можуть відслідкувати свій рейтинг у системі конкурс. За її допомогою можна переглянути перелік вступників, які подали заяви в певний виш та ту чи іншу спеціальність, їхні конкурсні бали та пріоритетність заяв. Таким чином, абітурієнт може відслідкувати свій рейтинг серед інших вступників та шанс на вступ до обраних вишів. Система відображає загальну кількість поданих заяв, ліцензійний обсяг прийому, обсяг державного замовлення, конкурс на державне замовлення та загальний конкурс. Також показаний розподіл заяв за пріоритетами та за конкурсним балом. Після закінчення прийняття заяв, їх подання через електронні кабінети триватиме до 18 години 26 липня. У системі також з'явиться інформація про зарахування. На Рівненщині селяни звинувачують місцеву агрофірму в отруєнні власних дітей. Діти цілої вулиці одночасно захворіли у селі Симонів, всі з однаковими симптомами – висока температура, розотравлення та висипка. Батьки впевнені, їхніх дітей протруїла агрофірма, яка поруч із селом копить поля. Кажуть, діти злягли наступного дня після обробітку товариством земель. Військовий прокурор Матіос на лаві підсудних через засекречення своєї декларації. Центр протидії корупції подав позов проти Анатолія Матіоса та Національній агенції із запобігання корупції. Протизаконним активісти вважають рішення закрити від громадськості декларації військових прокурорів. Справу розглядатиме окружний адмінсуд Києва.
Бойовики обстріляли житловий сектор Авдіївки, є постраждалі. Двоє місцевих жителів дістали осколові поранення голови, коли бойовики відкрили вогонь по будинках із мінометів великого калібру. Обох чоловіків доправили до місцевої лікарні. Їхній стан оцінюють як задовільний. Також під обстріл потрапило селище Зайцеве. Там бойовики з гармат поцілили по центральній вулиці. У Полтаві чоловік після побиття з дружини намагався підірвати гранатою поліцейських. Звичайна сімейна сварка у Полтаві переросла у справжній бойовик із переслідуванням поліції, стріляниною і навіть підірваною гранатою. Головний герой – 51-річний полтавець, який напередодні побив свою дружину, а коли копи приїхали розбиратися, почав погрожувати, що їх підірве. Кабінет міністрів України відзначив сторіччя українського уряду. У червні 1917 року під час Української національної революції Центральна Рада створила виконавчий орган – Генеральний секретаріат. Його очолив юрист Володимир Винниченко, а от сьогодні уряд Володимира Гройсмана провів урочисте засідання. Всім разом співали гімн та молилися за Україну. Нинішні та колишні глави уряду запевняють, що не повторять помилок минулого. За свободу Добкіна внесли 50 мільйонів гривень застави. Заставу за колишнього регіонала внесли його колеги по парламенту. 30 мільйонів – Вадим Новіцький і ще 20 – Борис Колесников. Повідомила про це також і колишня регіоналка Олена Бондарченко на своїй сторінці у соцмережах. Колишнього очільника Харківщини Михайла Добкіна звинувачують у земельних оборудках. За 12 годин у Стамбулі випала чверть річної норми опадів. Стамбульськими вулицями потекли річки, машини на дорогах пересуваються у вплав, а численні подорожні змушені ламати голову, як дістатися безпечно сухого місця. Замість поїзда пасажири стамбульського метро бачать річку, яка розливається просто з тунелю. Білий Дім спростував інформацію ЗМІ про другу зустріч Трампа і Путіна. У Білому домі уточнили, що між президентами Трампом і Путіним не було ніякої другої зустрічі, а лише була коротка бесіда в кінці ввечері, влаштована для глав делегації G20. У Білому домі заявили, що на полях G20 не було другої зустрічі президентів, а була лише коротка бесіда. Зазначається, що після офіційної зустрічі президенти відвідали вечерю, на якій також були присутні інші глави делегації G20. Звинувачення Білого дому у спробі приховати другу зустріч помилкові зловмисні і абсурдні, сказав чиновник. Американський президент також прокоментував повідомлення в ЗМІ про його другу зустріч із Путіним. Фейкована вона про таємну вечерю з Путіним. Нудотна. Всі лідери G20 і їхні дружини були запрошені канцлером Німеччини. Преса знала, написав Трамп у Твіттері. У Тихому океані науковці виявили сміттєвий континент площею як 4 України. Площа плавучого смітника – 2,5 мільйони квадратних кілометрів. Острів із пластику дрейфує у південній півкулі і труїть на своєму шляху морських мешканців. Лише за якихось 33 роки, кажуть вчені, в океані буде більше пластику, аніж риби. В місті Лондона мотоцикліст в заторі намагався поцупити гаманець із елітної автівки. До машини вони під'їхали щойно та зупинились у невеличкій тисні перед перехрестям. Мотоциклісти погрожували ножем на очах кількох інших водіїв та пішоходів. Ніхто із свідків зупинити крадіїв навіть і не спробував. Віддавши усі цінні речі, водій натиснув на газ і поїхав далі. А поліція розслідує зухвалий злочин.